Олександр та Елона – солісти нової вистави Дніпровського академічного театру опери та балету «Білосніжка та сім гномів». Актори, які грають закоханих на сцені, є парою і у реальному житті. Це всього навсього друга наша суспільна робота. Ну, я скажу, що це навіть в деяких моментах це важче, тому що тут ти переживаєш не тільки як за партнершу, за неї, а ти переживаєш ще за свою дівчину, за свою кохану. В останні дні перед прем'єрою репетиції щоденні по кілька годин. Це дуже важко. Це труд нереальний. Это должно быть или желание такое, или талант, который, стремление стать балериной, потому что каждый день истощающие тренировки по 4-5 часов. «Білосніжка та сім гномів» – перша самостійна дитяча вистава у нашому театрі. Режисер-постановник теж людина нова. Андрій Литвинов приїхав із Молдови, де більше 25 років працював у Національному театрі опери та балету. Працював там головним балетмейстером, плюс був педагогом. Після цього йшов, і от мене пригласили в Дніпро, де я з удовольствием прийняв участь в конкурсі, побідив. Поставити класичну казку «Братів Грим» запропонував художній керівник театру. Ця ідея сподобалася і пану Андрію. У нас в балеті дійсно не було дитячого спектаклю до цього, і, звісно, діти були обділені. Тому була ідея створити якийсь балет. І зупинилися на сказці «Білосніжка і сім гномів». Постановка абсолютно виконана в класичному стилі. Никакой сложной современной хореографии не используем, поэтому я думаю, она будет именно интересна, поэтому и более понятна зрителям. Прем'єра 9 листопада о 18:00, а поки в театрі тривають фінальні приготування. Гримери виготовляють накладні носи для гномів, художники вдосконалюють декорації, артисти відпрацьовують вже завчені рухи і шукають нові емоційні відтінки у сюжеті старої казки. Анастасія Пернет, Тарас Іванов, новини 9 каналу.